Росія активізувала наступ на Запоріжжя та тисне на Сумщину. Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров повідомив, що російські війська окупували 4 населені пункти. Путін хоче зробити кілька наступальних дій. Як ми і сказали, на Запорізькому, на Сході продовжити, на Запорізькому, на Харківському, на Сумському напрямку. Для нас нічого немає нового, тут немає сюрпризів, тому військові знають, що їм робити, і роблять все, що можуть. Чесно. Тут немає сюрпризів, каже президент про наступ на Сумщину, який почався навесні цього року. Путін хоче зробити кілька наступальних дій на Запорізькому напрямку, додає він же. І от ми думаємо, президент в курсі, отже, ці наступи передбачали і до них мали би підготуватися. Мали би. Більше 4 мільярдів гривень тільки у 2024-му виділили на фортифікаційну підготовку Сумської та Запорізької областей. Цей період, мабуть, був найвдаліший. Дуже відносне, але все ж затища на півдні. Український наступ на Курщину на півночі. То чому зараз, влітку 25-го, ми там, де ми є? Вітання! Я Наталя, ви на каналі Бігус.Інфо. І сьогодні не про військові рішення чи тактику. У жодному разі. Це друга частина розслідування про будівництво фортифікацій. І вона знову про гроші. Про сотні мільйонів, які увесь минулий рік настільки безконтрольно лилися, що дорогою затікали у кишені тіньових кураторів цього процесу. Буде і про втрачений час, і про хаос. Хоча ні, певна системність все ж проглядається. Чужих у фортифікації, схоже, досі не пускають. Тож сьогодні будуть і добре знайомі народні депутати, і не менш знайомі очільники обласних адміністрацій. Цікаво, що після виходу першої частини, як би це сформулювати, придумала. Дехто взявся закривати інформацію про витрати на фортифікації. Взявся з таким ентузіазмом, що мені буквально довелося вигризати хоча б якісь деталі. Ну, але ми впоралися. Тож підпишіться на канал, візьміть м'ятного чаю чи заспокійливе і давайте починати. У першій частині я наголошувала на тому, що ми не будемо торкатися кількості якості укріплень. Сконцентруємося виключно на фінансовій складовій, на грошах, на схемах і цінових накрутках. Але Сумщина цей мій план дещо поламала, бо виявилося, що проблем на нашому північному кордоні багато. І вони настільки різнопланові, що я вимушена розповісти про те, що дізналася, поза світом завищень і стрьомних компаній. Втім, почну все ж зі звичнішого, а до цього повернуся ближче до кінця блоку. Над річечкою шумить вона, біжить. Це народний депутат Ігор Молоток. Ні, стоп, давайте так. Ліворуч народний депутат Ігор Молоток. А співає його мама. Їй 90, і я цей фрагмент встромила не через любов до музики чи щемливих депутатських відео. В когось мама любить скорость, а в когось мама любить оборону. Ігор Молоток нардеп ще з 2012-го. Тоді регіонал, а зараз член депутатської групи «За майбутнє». Сам з Сумщини, якщо конкретніше з Шостки. І в 2019-му саме звідси він обрався в Раду як мажоритарник. Росія другу добу поспіль атакує мою рідну Шостку. Шостка – місто, де я народився і виріс, і кожен удар по ньому – особистий біль. У Раді Молоток входить в комітет з питань бюджету. І виглядає тут прямо грізно. Переконаний, бюджетні кошти мають працювати на перемогу, оборону, соціальний захист, відновлення країни та підтримку наших громадян. Не допустимо, щоб державний ресурс лежав на рахунках, коли його чекають на передовій, в лікарнях, у громадах. Ще раз, бюджетні гроші мають працювати на перемогу, оборонку, соцзахист, відновлення країни та підтримку громадян. Пане Молоток, є питання, а ви в якій з цих категорій? До чого це питання? До співочої матері. Її звати Валентина Андріївна. Валентині Андріївні, повторюся, 90 років. І у 24-му це не завадило їй піти у великий і жорстокий світ бізнесу. Тепер Валентина Андріївна – власниця компанії «Шост Строй Ресурс». «Шост» – це шостка. Строй, бо торгує будівельними матеріалами. А ресурс – всім би в 90 бізнес починати. Он де ресурс.
І так якось сталося, що той же 2024 був дуже успішний для цієї компанії. За якийсь час до приходу сюди Валентини Андріївни у «Шостройресурсу» з'явився постійний і дуже важливий покупець – торговий дім «Дінастія». То не в мене проблеми, якщо що, воно дійсно через «і» пишеться. Важливою «Дінастія» є не лише тому, що стала в принципі чи не єдиним покупцем, а й тому, що «Дінастія» будувала на Сумщині фортифікації. І от Валентина Андріївна стає власницею компанії, яка методично і регулярно продає «Дінастії» потрібні для фортифікацій матеріали з немалими ціновими накрутами. І хоч це все почалося ще до офіційного приходу матері Молотка у фірму, Валентина Андріївна лише фінально підтвердила – цей бізнес депутатський. Бо «Шостройресурс» від початку прописана за адресою бізнесового гнізда Молотка. Цього б теж вже було достатньо, але погодьтеся, записати сюди матір дуже дурний, але дуже корисний для нас хід. То що вони там напродавали? За минулий рік «Дінастія», як ми нарахували, на фортифікації на Сумщині отримала 126 мільйонів гривень. І третину, близько 40 мільйонів, віддала «Шостройресурсу». Важливе уточнення. Я рахувала витрати виключно на товари з переліку фортифікаційних. Його нам офіційно надали в Міноборони. Тож, по факту, сума може бути більшою. Просто я не можу частину товарів ідентифікувати як оборонні. Лютий. Мамина фірма купує ось таку штуку – блоки Потерни. По 75 тисяч гривень за одну. Проходить якихось 3 дні, і вона продає їх «Дінастії» вже по 83 тисячі за штуку. Це без ПДВ, якщо що. Надалі всі ціни і суми, які я називатиму, вони будуть без ПДВ. Березень. Знову блоки Потерни. Знову купують по 75 тисяч гривень. Купують у виробника, це важливо, бо прямо вказує, що на ринку ціни за місяць не змінились. Тож купують по 75, а продають «Дінастії» вже по 91 тисячу. У результаті лише на цих блоках накрутили ціну на 2 мільйони гривень. Розігрілися? Пішли далі. Малопомітна перешкода. Це ось така от штука. Річ хороша, потрібна, але вона не зуміла перешкодити накрутці на своїй ціні мінімум в 30%. Дивіться. Липень. «Шострой» купує перешкоди у виробника по 700 за комплект. Якихось 2 дні. І «Дінастії» вони дістаються вже по 10500. 2 дні і різниця в 3400. Множимо на кількість і отримуємо понад 2 мільйони переплати. Така ж історія зі стіновими панелями. Їх «Дінастія» купила загалом за майже 10 мільйонів. А «Шострой» тоді ж і ту ж саму кількість взяв на заводі за 8. Що виходить? Виходить, є хороша, але дуже наївна компанія, яка будує фортифікації. І є покидьки-постачальники, які миттєво накрутили ціни на товари. Все? Розходимось? Та певно. Біда в тому, що «Дінастія» вона теж від Молотка. Донедавна нею володів його парламентський помічник. А тепер один з колишніх директорів в іншій фірмі Молотка. Виходить, одні люди нардепа йдуть до виробника і купують фортифікаційні товари. А потім продають іншим людям нардепа дорожче. Стара, огидна, мерзенна, додайте ще якихось епітетів, прокладочна схема. І вона не єдина для цього підрядника, бо ще частину товарів «Дінастія» купувала в іншої фірми – Нордтрек. Їм, наприклад, віддали майже 13 мільйонів за зуби дракона. Кожна піраміда обійшлася у 1700 гривень. І це знову ж таки без ПДВ. Ця ціна дуже висока. Сам Нордтрек купив їх у виробника в середньому по 1100 за штуку. Точно такі ж підрядники, які теж працювали на фортифікаціях, купували їх максимум по 1200-1300. В документах Міноборони, яке також слідкує за цінами, йдеться про те, що відпускна ціна на зуби дракона у 24-му була по 1300, а ті купили по 1700. Вам може здатися, домахалися за ті 600 гривень різниці. Ні. За 600 гривень ми б не домахувалися. Просто купили цих пірамід приблизно 8000 штук. На кожній по 600 – це майже 5 мільйонів гривень. На рівному місці, в кишеню депутатського бізнесу. Так, бо власник цього Нордтреку теж працює в Молотка. А сама компанія платила зарплату співмешканці Молотка. Це з його декларації за 24-й, якщо що. Ніхто навіть не приховує, що всі свої.
одяг, взуття, спорядження. Тільки те, що реально працює. «Укрармор» – це понад 10 тисяч товарів від найкращих світових брендів для міста, для подорожей і для війни. Понад 100 тисяч професіоналів і сил оборони вже обрали «Укрармор», бо тут швидко, зручно, головне – надійно. Замовлення відправляють кожного дня, а підтримка працює без вихідних. Переходьте на сайт «Укрармор» прямо зараз. Вводьте промокод BIGOS і отримуйте знижку мінус 10% і ще й безкоштовну доставку. 5 мільйонів. Додаємо сюди ще накручене компанією, якою тепер володіє матір нардепа, і отримуємо 11 мільйонів. Окей, скинемо умовну транспортну складову, бо те все треба було забрати з точки А і привезти в точку Б. На транспортні послуги компанії за рік витратили приблизно 1,5 мільйони. Лишається десятка, 9,5. На них можна було б купити ще 8,5 тисяч зубів дракона. Але нащо, якщо їх можна витратити на щось інше? Ось я дивлюся в декларацію Молотка. Навесні 24-го він купив новеньку електричку Volkswagen ID4. А восени пересів вже на преміальний гібридний кросовер L9 2024 року від Li Auto. Отакий. За тачку віддали понад 3 мільйони гривень. Коли ми вже готували цей сюжет, стало відомо, що детективи НАБУ провели обшуки в Молотка і його співмешканки. Йдеться про ймовірне збагачення нардепа. Там і незадекларований крузак, і квартири, вартість яких не налазить на дохід. Краса. Шостка – це жорстко, не просто вислів. Шосткинський характер – дійсність. Тут навіть не посперечаєшся. Я не знаю, скажімо так, вас і по телефону взагалі не хочу відповідати. Дякую. І от незадовго до публікації ми таки отримали відповідь на запитання від нардепа, дуже інформативну відповідь. Там він пише, що не отримував вигоди від діяльності цих компаній і не сприяв, щоб вони отримували фортифікаційні замовлення. А ще він не володіє інформацією про діяльність інших осіб. Тобто не знає, чим займається його матір. Мало мороку? Тримайте ще. От, наприклад, працював на Сумщині ще один фортифікаційний підрядник – Криворізьке Променерго. Їм Сумська ОВА віддала чи не найбільше з-поміж усіх інших – аж 640 мільйонів гривень. Чи перевіряв їх хтось? Невідомо. Я ж казала на початку, що інформацію доводилося буквально вигризати. Все, на що можна було бахнути штампик для службового користування, вже давно проштампували. Місцями це й логічно, ми ж про оборонні лінії говоримо. Але доходило до абсурду. В результаті вибрали, очевидно, достойного підрядника. Жартую. Все, що ми чули і знаємо про Криворізьке Променерго, базується на суцільних проблемах. Проблема номер 1. Нам на неї масово скаржаться робітники, яких тупо кинули, не заплативши за роботи. Так, фірма, якій Сумська ОВА дала понад 500 мільйона, схоже, вирішила зекономити навіть на цьому. Проблема номер 2. Нам вдалося дізнатися про загалом десь 140 мільйонів гривень, які Криворізьке Променерго витратили на фортифікаційну діяльність. Ці витрати дуже показові. Тут ми знову побачили задерті ціни на протитанкові піраміди. Їх купили по 1700 за штуку, при, нагадаю, середній десь в 1300. Орієнтовно 4 мільйони пішли кудись наліво. А де решта 500 мільйонів? І це фінальна проблема номер 3. Хто його знає? Ми не бачимо інших товарних витрат цієї фірми, які були б схожі на фортифікаційні. Ми намагалися поговорити з власником, але він не захотів. І варто розуміти, це все масові явища. В судовому реєстрі, наприклад, ми знайшли ще одне провадження з фабулою про обманутих працівників. Але вже щодо іншої компанії. Тут йдеться загалом про 11 робітників, які майже півроку пахали на Сумщині і нічого не отримали. І це ж тільки ті, хто до суду дійшли. Куди ж йшли гроші, які фірма отримала на фортифікації? А буквально кілька тижнів тому директору ще однієї фірми, яка займалася фортифікаціями на Сумщині, Нацполіція вручила підозру. За версією слідства, там і фіктивні договори субпідряду, і завищені ціни. Все, про що ми зазвичай і розповідаємо. І все воно правильно, і добре ніби, що поліція цим займається, і ясно, що все це не робиться супершвидко. От тільки все одно цей потяг пішов.
Часу на те, щоб прихопити сумку з заробленим кешем і гайнути в якийсь відень, було вдосталь. Та й керівництво області встигло змінитися. Нові, як і завжди, сумно зітхають і показують пальцем на попередників. Роботи з будівництва фортифікаційних споруд, що є предметом запиту, здійснювалися і оплачувалися у 2024 році. На посаду голови Сумської обласної державної адміністрації указом президента України мене призначено 17 квітня 2025 року. Після призначення на посаду головою Сумської обласної державної адміністрації мною ініційовано проведення внутрішнього аудиту з метою отримання повної та достовірної інформації щодо обставин укладання договорів та виконання робіт із будівництва фортифікаційних споруд. Друзі, значна частина наших розслідувань згодом перетворюється на кримінальні провадження. І після першої частини про фортифікації наші юристи писали звернення і вже отримали реакцію правоохоронців. Якщо ви готові долучитись до нашої роботи не лише вподобайкою і коментом, а й фінансово, це можна зробити через сайт, Patreon, Монобазу або спонсорство. Я щиро вдячна тим, хто вже з нами. Ну а всі посилання, як завжди, під відео. Це було про гроші, а я обіцяла ще про процеси. Вони тішать, можливо, ще менше. Бо матеріали не просто купують по накручених цінах, а й купою висипають десь посеред поля. Бо і так нормально. Як оці зуби дракона. Ця історія не вигадана. Про проблеми саме з будівництвом фортифікацій на Сумщині вперше заговорили аналітики Deep State. І одним з найпоказовіших прикладів був саме цей – гора протитанкових пірамід, які, за їхніми даними, насипом лежали з початку зими біля Юнаківки, до речі, вже частково окупованої. Суспільство почало питати, де наші інженерно-фортифікаційні споруди, в першу чергу інженерні загородження, і чому їх там не підготували на момент, коли ми тримали значну територію Курщини. Коли навіть був величезний контроль території Курщини, ворог все рівно здійснював обстріли. Обстріли, в першу чергу, полювання ланцетами на все, що рухалося. І ми справедливо запитали, чи була можливість виїхати копати, щоб якась техніка працювала. Всі бійці підтвердили, що мали можливість. Варто розуміти, що аналітики зосереджені на проблемах першої лінії оборони. Вона найближча до кордону і складається зі замінованих ділянок, колючого дроту чи єгози, протитанкових ровів. Словом, все те, що може призупинити просування ворога. Першою лінією займаються самі військові, і, як бачимо, там достатньо проблем. Якщо ми говоримо про, знову ж таки, безпосередньо держкордон, то не було нічого. Ні мінних загороджень, ні інших інженерних загороджень у вигляді протитанкових ровів, зубів дракона, єгози і в цілому якихось інших перешкод. Є ще друга. Її обладнували інженерні підрозділи та Державна спеціальна служба транспорту. Питання до неї теж є. Якщо говорити про більш глибину, це Юнаківка, зокрема, по супутникових знімках ми дещо пробували аналізувати якийсь один в полі протитанковий рів, недоречно викопаний, навіть не до кінця закритий. Тому сказати, що це була якась підготовка, я б не сказав. І третій рубіж – найбільш обладнаний і оснащений залізобетонними спорудами. За підрядників, гроші і ресурси під час цього будівництва відповідали обласні військові адміністрації. Це якраз те, в чому ми шукаємо і знаходимо всі ті схеми і мільйонні переплати. Тож тут проблем більш ніж вистачає. Все це діло, враховуючи постійні атаки і контратаки, не може бути статичним. Другі лінії стають першими. Далі ворога вибивають і все повертається. І от, щоб якось комплексніше скласти в своїй же голові загальну картинку всіх цих споруд, я вирішила також поговорити з військовими, які знаходилися або ж знаходяться зараз безпосередньо на цих лініях на Сумщині. Само собою, все це анонімно, суто для того, щоб ми просто змогли зробити якісь висновки. І зараз мені треба трішки відмотати все назад. Їдемо штурмувати. Слава Україні! Серпень 2024-го. Наша армія зайшла на Курщину. Тут самолеты над головой, прикинь, летают, истребители. Это догорает, вон тачка. Військові, з якими я говорила, побачили чудово облаштовані фортифікаційні споруди на кордоні.
Тільки от проблема. Вони були не на нашій половині, на ворожій. Росіяни рили, мінували, затягували їх гозою і заливали бетоном. Ну так, на момент прориву це їх ніяк не врятувало, але факт лишається фактом. Наша ж ділянка кордону, м'яко кажучи, не виглядала повноцінно готовою. Тож саме в час Курської операції у 2024-му ця підготовка і відбувалася. Ну, чи мала відбуватися? Найбільше уваги було до третьої лінії. Тут, наприклад, взялися ставити ВОПи – взводні опорні пункти. Цим займалася Сумська ОВА, яка знаходила підрядників, яких ви вже самі бачили під ці задачі. ВОПи поставили і кинули заростати бур'янами. І згадали вже аж тоді, коли росіяни зайшли на Сумщину. Військові, для яких ці пункти й будувалися, кажуть, що їх доводилося переобладнувати під себе. Бо їхня основна проблема – максимальна помітність. Що таке ВОП? Це насип на землі, всередині залізобетонні конструкції і траншеї навколо, які подекуди викопані навіть не в зріст людини. Як мені пояснили військові, засоби спостереження росіян січуть кожен клаптик землі. І такий ВОП дуже швидко стає ціллю. А уразити з FPV-дрона особовий склад в ньому – справа взагалі лічених хвилин. Ще частина військових, з якими вдалося поговорити, критикують розташування опорних пунктів. Кажуть, іноді вони стоять прямо посеред поля, в якому дуже складно замаскуватися, і доводиться тупо копати нові бліндажі з урахуванням досвіду і обставин. Ця проблема, очевидно, не нова. Не нова настільки, що у червні цього року головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив: тепер будувати треба не на відкритій місцевості, а в посадках і лісосмугах, максимально вкопуючи ВОПи у землю. Це й захищає від безпілотників. Десь тоді ж ще міністр оборони Рустем Умеров сказав: будуємо просторово менші опорні пункти з протяжністю ходів сполучень 60-70 метрів з обов'язковим антидроновим накриттям. Але ж ті самі ВОПи на Сумщині, зі слів військових, весь 2024-й продовжували вкопувати за старими методичками. Хіба про це могли не знати і про це не говорили? Сумнівно. Я ставила питання, чому так сталося, абсолютно всім своїм співрозмовникам. Відповідь чула ідентично. Є бюрократичний процес, команда будувати і бажання прозвітувати. Є гроші, які треба освоїти і знову ж таки прозвітувати. Є підрядники, які бачать гроші і не бачать більше нічого. Є такі ж посадовці. Крапка. Вас ще дивує ота купа зубів дракона, насипаних прямо посеред поля? Певна, що за документами з цією купою все відбувалося згідно-відповідно. І вона, мабуть, не просто купа, а тактична купа, чи навіть купа стратегічного значення. Відповідальність має бути, тобто завжди будуть там прізвища, які завезли туди ці зуби дракона, які мали б їх виставити, підрядники, хто їх наймав, як виконувались роботи, контроль. У результаті втрачають абсолютно всі. От тільки втрати ці різні. Держава втрачає мільйони гривень, посадовці втрачають посади, а військові втрачають вже час і життя. Я вже згадувала сьогодні, як дрони змінили війну і підхід до будівництва фортифікацій. Так само і наземні дрони вже стали частиною сучасної війни. Вивозять поранених, підвозять боєкомплекти, мінують території. Це не просто техніка, це спосіб зменшити ризики для бійців. Розвиває цей напрям і шукає операторів 47-ма бригада Магура. На екрані ви бачите QR-код, перейшовши за яким можна залишити заявку, щоб отримати консультацію від рекрутера з бойовим досвідом. З лютого цього року на території Запорізької області відбувалося масштабне будівництво фортифікаційних споруд. Всі ті задачі, які ставили військові нам, цивільній адміністрації військовій, то ми виконували в строк і виконували якісно. Це відмічено тією великою кількістю комісій, які перевіряли будівництво фортифікацій на території Запорізької області. Ми не комісія, звісно, але теж трохи перевіряти вміємо. Ми повертаємося до питання грошей на фортифікації, але переїжджаємо на кількасот кілометрів південніше, в Запорізьку область. Якщо послухати заяви місцевих керівників, то з оборонними лініями в них все зразково. От тільки за цим всім давні зв'язки, які хотілося б приховати і які, схоже, якраз і забезпечують мільйонні контракти. Там ще жонглювання грошима між своїми компаніями і, звісно ж, там абсолютно випадково загублені мільйони.
Минулоріч уряд виділив на оборонні лінії області 2 мільярди гривень. Працювати тут відверто складно, тривають постійні бойові дії. Відтак будівництво стає реально завданням із зірочкою. Це з одного боку, а от з іншого, досліджуючи перелік компаній, яким віддали роботи тут, а з ними і десятки мільйонів гривень, ми побачили цілий консорціум. Звісно ж, неформальний. Просто глянувши на список, здається, що це набір якихось товок. Але просидівши з цими даними місяць-другий, стає зрозуміло, що всі вони пов'язані між собою, родинними зв'язками. Буквально. І найцікавіше – пов'язані з керівництвом Запорізької області. Ми навмисно заблюрили обличчя на цій фотці, але додивіться до кінця і побачите, хто там. А ваші варіанти пишіть у коментарях. Так от, ТОВ «Аквібуд». Фірма отримала чверть усього виділеного бюджету області – понад $500 мільярда гривень. Велике замовлення, велика кількість покупок. Тож «Аквібуд» у 2024-му купувала все необхідне для фортифікацій дуже активно. Це були різні фірми, в когось брали більше, в когось менше, але основний постачальник – «Фундамент Л». Дам декілька прикладів цієї співпраці. Лютий 2024-го. «Фундамент Л» купує геотекстиль «Геотел», який використовують для облаштування фортифікацій, по 30 гривень за метр квадратний. І вже у квітні продає його «Аквібуду» по 43 гривні за метр квадратний. 13 гривень переплати, звісно, звучить непереконливо. Так само, як і переплата на кожній окремій піраміді. Але це поки ти не помножиш загальну площу купленого на ці 13 гривень. Помноживши, я отримала 2 з лишком мільйони гривень, з яких десь третина – переплата. Це лише на одному конкретному типі геотекстилю. На одному. Загалом всіх типів фірма купила на 7,5 мільйонів. Така ж історія повторюється з іншими матеріалами. Наприклад, у грудні 24-го «Фундамент Л» продала габіони на 20% дорожче, ніж сама купила у виробника. Купувала вона в той же день, не на наступний, не через тиждень, коли можна було б хоч спробувати натягнути на глобус версію про «інфляція, світові ціни ростуть, все дорожчає». Це помітили не лише ми, бо по роботі «Аквібуду» вже є кримінальне провадження. Зараз процитую одну з ухвал. Встановлено наявність взаємовідносин ТОВ із постачальником щодо реалізації сітки металевої, по якому завищено ціну продажу на 51 гривню 46 копійок. Від ціни придбання та, як наслідок, зайво витрачено державні кошти у сумі 4 мільйони 742 тисячі 561 гривня 35 копійок. І ще майже 5 мільйонів пішли наліво. Отже, маємо «Аквібуд», який будує, і «Фундамент Л», який постачає. Зв'язків чимало, але ось найпоказовіший. Донька власника «Фундамент Л» Сергія Біловола отримує зарплату від «Аквібуд». Рідні душі в прямому сенсі. При цьому «Фундамент Л» не виробник. Вони купують матеріали у виробника і перепродають їх далі. У цьому «купив-продав» знайшлося ще дещо підозріле. 18 квітня 2024-го. «Аквібуд» купує у «Фундаменту» цілий набір фортифікаційних товарів – сітку, блоки, геотекстиль і габіони. Загалом на понад 10 мільйонів. Куди йдуть гроші? «Фундамент» прямо тоді ж віддає аналогічну суму за нібито дріт. Купує його в іншої контори – «Рума М», у якої ніякого дроту взагалі не мало би бути. За останні кілька років вони його не купували. Купували пшеницю, шпаклівку, плитку для підлоги, вікна – все що завгодно, але не дріт. Як це можливо? Мені приходять на думку 2 варіанти. Перший – це схема, в якій гроші пускають по ланцюжку компаній, остання з яких купує якусь дуже нетипову для себе штуку в кінських об'ємах, без деталізації і особливого маркування. Це може означати, що суму просто вивели в кеш, а ніякої операції насправді і не відбувалося. Ми таке багато разів зустрічали і у фортифікаціях, і на відбудові. Варіант другий. Цей дріт був, але він незрозумілого походження. Вкрали, купили за кеш в когось, десь списали, сюди привезли. А все це купив-продав на папері тільки для того, щоб цей товар легалізувати. Так чи інакше, це означає, що ні про які стандарти чи якість тут говорити не доводиться. Всі обидва варіанти так собі, правда? І паралельно це схоже на класичну податкову схему, яка має назву пересорт. Це коли курятина перетворюється на бітум, а пшениця – на дріт. ПДВ-ха крутиться, лавеха мутиться. Ніхто не ображений, крім держави і податкової.
Ще більше натякає на те, що це тупо схема, те, що оця Рума М теж не чужа. Відкриваєш профайл на цю товку і в очі кидається знайоме прізвище – Біловол. Біловол Юлія Костянтинівна. Вона тут і власниця, і директорка. Кілька годин пошуків по соцмережах і вуаля. Сторінка тієї самої Юлії ВКонтакті. Ось вона з родиною, судячи з підпису, на Гібралтарі. А це вже лише з чоловіком на якійсь вечірці. Чоловік – той самий Сергій Біловол. Біловол, окрім того, що бізнесмен, в минулому депутат Мелітопольської міськради. У 2016-му він став депутатом від БПП «Солідарність». Ось фото Біловола з тодішніх часів на якихось офіційних заходах. Бачите, на фортифікації, схоже, вже прийнято заходити родинними підрядами. Сюди кличуть мам, у фірми, що накручують ціни на товари. Тут дружини якось купують пшеницю, а продають дріт. Тепло, по-домашньому. І от, що ще цікаво. Від БПП тоді ж разом з Біловолом йшов на вибори до Мелітопольської міськради нинішній очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Федоров зараз дуже медійний персонаж. Його цитують, нахвалюють, на марафоні часто показують. Раніше все було трохи не так. Мелітополь і Мелітополь. Тож, мабуть, в ті часи ніхто і не задумувався, що отакі фотографії десь когось зацікавлять. Розкриваємо карти. Оці чоловіки – це якраз Федоров, а ось тут Біловол. Пройшли роки, Федоров на початку 24-го очолив цілу область, а бізнес, пов'язаний з Біловолом, почав отримувати вже не локальні підряди, а замовлення обласного рівня – Запоріжжі, і не лише фортифікаційні. Контракти з будівельними компаніями, звичайно, підписував не я. Звичайно, з Сергієм ми знайомі, але пріоритет під час вибору компанії він був зовсім інший. Наш пріоритет був, що будувати мають запорізькі саме компанії, в яких є відповідна техніка і відповідні людські ресурси. Саме тому було запропоновано абсолютно всім запорізьким компаніям і розподілено було між всіми тима компаніями запорізькими, хто взагалі погодився. Для того, щоб зменшити ризики, саме Запорізька обласна військова адміністрація, ми пішли і окремо від проєкту оптом закупили безпосередньо на Балівському бетонному заводі ці бетонні конструкції, для того, щоб більш зробити дешеву конструкцію. Підтвердження того, що 99% всього того, що ми закупили для будівництва фортифікації, точніше не закупили, а заплатили за що. Воно було найменшою ціною. Всім підрядникам ми рекомендували після закінчення будівництва провести відповідну судову експертизу, і більшість підрядників це провели. До попередніх названих мною фірм з орбіти Біловола варто додати ще ТОВ «Мелсіті». Їм, наприклад, замовляли ремонти укриттів і будівництво підземної школи на $500 мільйона. І їм же довірили оборонні рубежі. Заплатили приблизно 32 мільйони гривень за будівництво ВОПів. І от ця «Мелсіті» платить батьку Біловола, як ФОПу. Талановита родина з усіх боків. Компанії «Аквібуд» і «Мелсіті» бачимо, що вони платили заробітну плату вашим родичам. Ці компанії, вони вам фактично належать? Ні, вони являються клієнтами моєго підприємства. Мої рідні самі вибирають, де працювати. Ми виходці з одного міста, соответственно, имеем давнюю историю взаимоотношений, то есть являемся стабильным поставщиком материалов, и я продаю не только на эти компании материалы, но и на інші. То есть я выиграю в тендерах на поставку материалов и на конкурентных засадах. Це, це припускає, розслідування припускає, що я саме там тільки з цими компаніями співпрацюю. На самом деле, то есть я ищу можливості максимально, щоб підприємство працювало і відновлювалося. Трохи думок. На питання «чому так?» у фортифікаційному процесі дуже хочеться отримувати однозначні відповіді. Було б зручно знайти одного-двох винних, в ідеалі, щоб це були люди відомі і з не дуже хорошою репутацією. Тоді б і цей, і попередні матеріали вийшли в стилі «скандал, сенсація», оці знову вкрали все. Але, на жаль, так не виходить, бо чим більше копаюся в цій темі, тим більше розумію, що це колективна відповідальність і посадовців, і високих військових чинів. Ці мільярди не акумулюються в якомусь одному місці, вони розходяться по областях.
там вже є свої голови ОДА, свої улюбленці, спеціально поставлені Києвом зами, своя атмосфера і свій схематозний стиль. Будівництво, в принципі, не буває білим і пухнастим. Десь підтискає держава, десь треба грошей в готівку вивести, щоб заплатити робітникам, щось десь закинути на прокладку. Так воно і виходить. Але проблема в тому, що ми зараз з вами говоримо не про будівництво якоїсь чергової свічки в спальному районі, навіть не про будівництво школи чи лікарні. Ми говоримо про оборонні рубежі. Кожен вкрадений 1-2 мільйон – це додаткові дрони і зуби дракона. Але чомусь в нашому випадку це нові тачки і повні кишені для тих, кому довірили це все будувати. І що цікаво, держава якось не дуже активно хоче лізти в цю тему. Так ніби цей напрям віддали на відкуп людям зголоднілим за великим будівництвом. І воліли б не згадувати до якогось чергового скандалу. Он навіть Рахункова палата все ніяк не може опублікувати свій звіт. Щось не виходить в них. Сумно, але може хоч так вдасться підлатати дірки, з яких нормально так витікає грошей. Може навіть когось посадять. Теж профіт. Вода камінь точить. І цьому допомагають ваші коментарі під цим сюжетом і поширення. То дякую вам за це. На сьогодні все, але, мабуть, це не останній матеріал про фортифікації. Там ще багато цікавого. Не прощаюся.